Читаємо повідомлення минулого тижня. Польща відмовилась від 10-мільярдного кредиту доларів від Міжнародного валютного фонду. Польща в 90-му році ВВП Польщі було вдвічі менше, ніж ВВП України. Поляки їздили за українськими трусами, носками, чайниками і кип'ятильниками. Сьогодні вони відмовляються від кредиту Міжнародного валютного фонду, а ми за ті кредити хапаємося, як наркоман за голку. І їздить делегація нашої влади, розказує, дайте нам чергового кредиту. Нам не треба кредити, нам треба радикально міняти економічну політику, грошово-кредитну політику міняти. Не лише голову Нацбанку міняти, а процентні ставки по кредитах міняти, щоб нацбізнес мав дешеві і довгі кредити, щоб могли інвестувати, щоб могли створювати податкові стимули для модернізації. Наша команда зареєструвала цілий ряд законопроєктів, оновлення основних фондів, підтримка національного виробництва, створення нових робочих місць. Нічого в парламенті не розглядається. Ви влаштовуєте тут цирки, собачі ці бої, які нікого не цікавлять, а замість того, щоб приймати закони, які дають людям роботу і зарплату, ви не голосуєте. 2 роки лежить наш закон про заборону використання пальмової олії у молочних продуктах. Немає ціни на молоко, менше 2 мільйонів голів корів в Україні, в маленькій Зеландії 10 мільйонів, в Україні менше 2 мільйонів. Чому? Тому що завозять пальмову олію. Українські селяни вирізають корів, не мають можливості годувати свою сім'ю. 3 роки ви блокуєте наш закон, який дасть можливість селянам реалізовувати свою продукцію. 2 роки лежить в парламенті закон про індустріальні парки. В нас Євросоюз вводить мита на нашу металургійну продукцію, витісняє нашу роботу, робочі місця із ринку Євросоюзу. Металурги українські залишаються без роботи, всі мовчать. Ви закуповуєте на 3 мільярди доларів імпортного вугілля, позбавляючи наших шахтарів роботи, всі мовчать. Ви завозите імпортний сільськогосподарський хлам, позбавляючи селян роботи, всі мовчать. Скільки можна мовчати? 30 секунд, будь ласка. Вимагаю не мовчати, а діяти. Команда Радикальної партії запропонувала антикризовий план, який дасть можливість забезпечити українців роботою і зарплатою. Головна мета моєї діяльності – збільшення добробуту українців, це значить сильна і незалежна держава. Усі, хто проти нашої політики, усі, хто не голосує за підвищення зарплат і пенсій українців – це вороги української держави і українського народу.